Добрий день. Наступного тижня новостворений комітет Палати представників Конгресу Сполучених Штатів збереться на своє перше засідання з питання розслідування найбільшої в історії Сполучених Штатів системи цензури. Мова йде про так звані файли Twitter, які стали своєрідним холодним душем, сенсацією в американському політикумі. Коротко про історію питання. Ну, ми всі знаємо, що соціальні мережі, такі як Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, так чи інакше потихеньку цензурують те, що публікують користувачі. Напевно, кожен із вас зустрічався з ситуацією, коли щось із опублікованого вами раптом зникало, а ви отримували попередження, що порушуєте якісь норми спільноти, або що це мова ненависті, або ще якесь пояснення, а часто навіть без пояснення і навіть не ясно, а за що вас забанили. Ну і, напевно, кожен так чи інакше побував в бані. Ну, здавалось би, це все такі окремі випадки, які бувають чомусь майже зі всіма. Але ж з'ясувалося, що бувають випадки і більш масштабні. Ну, перш за все, ми пам'ятаємо, як Twitter забанив і закрив назавжди аккаунт чинного на той момент президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Так само Twitter закрив аккаунти низки консервативних політиків, ну, переважно членів республіканської партії. Ще більш скандальна ситуація, коли Twitter спільно з Фейсбуком глушили, банили, вилучали будь-яку інформацію про лептоп Хантера Байдена. І це було протягом 2020 року, а вже потім, коли ця ситуація вилізла назовні, то соціологічне опитування показало, що значний відсоток американців, які голосували за Байдена, сказали, що вони ніколи б не голосували за нього, якби на той момент їм була відома інформація про лептоп Хантера Байдена. Тобто, як ми бачимо, ота цензура, виявилось, впливає і на результати виборів, і впливає на, ну, скажімо так, на помітних фігур американської політики. Це так би і залишалось би тільки в розмовах, в, скажімо, незадоволенні окремих політиків і користувачів Twitter, але Twitter був куплений ексцентричним мільярдером Ілоном Маском. І одна із дій, які зробив Ілон, він надав допуск до внутрішніх твіттеровських файлів низки журналістів. І ті журналісти, майстри журналістських розслідувань, були просто шоковані тим, були шоковані тою інформацією, яку вони вилучили з цих файлів. Виявилося, що Твіттер дуже активно співпрацював з ФБР з питання цензури. Причому це відбувалось у вигляді фактично наказів від ФБР глушити, вилучати і не давати поширюватись тої чи іншої інформації. В самому ФБР була створена спеціальна структура, ну, спеціальний підрозділ, в якому було біля 80 агентів, які займалися тим, що спеціально стежили за соціальними мережами і видавали команди цим соціальним мережам, яку інформацію необхідно вилучати. Причому ця інформація була, як правило, підкреслюю, як правило, та, яка була позитивна відносно Дональда Трампа і негативно відносно Джо Байдена. Але не тільки це. Так само вилучалася будь-яка інформація
яка суперечила генеральній лінії ставлення до ковіду, просто банилась і вилучалась будь-яка альтернативна точка зору. Так само банилась і виключалась будь-яка інформація, де були сумніви щодо того, як проходили вибори 2020 року. Тут треба сказати, що до Твіттера зверталося не тільки ФБР. Виявляється, що до Твіттера зверталось і ЦРУ, яке, між іншим, має дуже суворе обмеження на предмет того, як працювати всередині Сполучених Штатів. Відомо, що звертались і окремі чиновники і із оточення Дональда Трампа. Теж таке було. От, і навіть деякі із їх прохань Твіттер виконував. Але переважна більшість все ж таки йшла команда від верхівки Демократичної партії США, точніше від оточення Джо Байдена, від керівництва ФБР і від того підрозділу, який був створений всередині ФБР. Так от, коли зараз почалося розслідування, то масштаби цензури просто вражають. І дійшло до того, що Палата представників Конгресу Сполучених Штатів вирішила створити спеціальний комітет чи підкомітет, який буде розслідувати це питання. І зацікавлені в ньому і республіканці, і демократи. Тому що переважна більшість демократичної партії чудово розуміє, що порушення закону зроблено в один бік, може з таким же успіхом спрацювати і в інший бік. І тому вони теж зацікавлені в тому, щоб діяла перша поправка Конституції Сполучених Штатів, а саме свобода слова. Ну, наприклад, бачив, скажімо так, влучний вираз одного із професорів політології, який сказав, що як поліцейський не може надати команду якомусь охоронцеві піти з обшуком до приміщення американського громадянина, так само і ЦРУ або будь-яка інша державна структура не може дати команду соціальної мережі здійснювати цензуру в інтересах цієї державної структури. Причому ще цікаві моменти, що окрім, власне, Білого дому, керівництва ФБР і деяких політиків, які вважали, що вони знаходяться в мейнстрімі і що вони в пулі тих, хто може командувати Твіттером, були і достатньо дивні персонажі. Наприклад, одіозний конгресмен Адам Шиф, який спрямовував такі вимоги керівництву Твіттера, що в Твіттері навіть йому відповідали: на таке ми піти не можемо. Так от, будемо дивитись, як буде розвиватися події, які будуть наслідки цього розслідування, чи вдасться і республіканцям, і демократам перейти від взаємних звинувачень і виробити спільну позицію по ставленню до свободи слова. Ну, я думаю, що в міру можливості буду тримати вас в курсі. Ну, а поки що чекаємо першого засідання оцього комітету, який б'є на сполох, що свобода слова знаходиться під загрозою. На все добре.